По цим сходам починається перше випробування. Тут чекаємо, коли включать крісельний витяг. І заходимо. Я вже на кріселці. Мікрофони ще не підключаю, бо тут дуже небезпечно їх підключати. Впадуть і ніколи не знайдете. У мене вже падали і лижа, і рукавиця впали. Я таких не знайшов. Так що я не хочу починати цей прекрасний день з яких-то потеряшок. І тому, блін, тростян сьогодні буде наш. Так що всіх вітаю святом. І не сидіть вдома. Я ще поки що, як то кажеться, не вірю, що я тут. Красота. Чим далі доїжджаємо до гори, відкриваються чудесні краєвиди. Зараз отут буде такий горбик, потім поїдемо вниз на підсадку. І тут уже тиша. Не чути вже двигуна оцього, там, де заходять на крісельний витяг. А там на горі зараз буде взагалі просто рай. Чому я люблю тростян, не знаю. Це, ну, напевно, гора мого дитинства. Сьогодні трошки розповідаю вам цікаві історії. Де, до речі, я вчився на лижах кататися, а вчився, де я кататися? Якраз на цій горі, на Тростяні. І вам навіть покажу місце, де я перший раз став на лижі. Ось, піднялися ми на цю гірку. Спуск вниз. І відкривається сам Тростян. От гора. Тростян безпосередньо. Це то, що попереду. Ви бачите. Сьогодні ми по тим всім трасам будемо кататися. Красота. Не сидіть там. Ось там внизу підсадка. Бачу, там є сліди лиж. Хтось туди їздив вчора. Все дуже добре. І ми поїдемо сьогодні. Хлопці вже прийшли сюди. Так що їдемо. Дай Боже щастя! Ох, яка тут гарна тиша. Я не знаю, це ізюминка Тростяну. Тому що взяти той Буковель. Там їдеш на тих витягах, грає та всяка музика незрозуміла. Тобто комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Таке якась зомбі-музика. А тут тиша. Тут просто чуєш. Ну, не то, що чуєш, а тут тиша Карпат. Взагалі, я не знаю. Я просто кайфую від цього. Напишіть в коментарях, як вам отаке. А поки ми їдемо і ви насолоджуєтеся цим краєвидом, я вам розповім про ціни. А оту тишу перериває десь колись оці колеса опор. Ось зараз почуєте так. А ну? Отак, раз, два, тихенько, гарненько. Добре, вертаємось до цін. Ціни коштують абонемент на цілий день 900 гривень. Плюс 50 гривень залог за скіпас. Це всі витяги. Захід, північ, центр, крісельний витяг, підсадка. Тобто цілий день це ви можете катати на всіх витягах, яких є на Тростяні. 450 гривень, 4 підйоми. І так само 450 гривень, крісельний витяг. Наверх піднятися, це як туристи. Такі без лиш люблять наверх піднятися, посмакувати шашлику, бульбочки, колганівочки і спуститись назад. Ну, якщо ви катаєтесь на лижах, так як я, це треба брати денний абонемент. 900 гривень і цілий день, як то кажеться, всі Карпати у ваших ногах, напевно, чи руках. Ну, якщо ви катаєтесь на лижах чи сноуборді, то, напевно, ногах. Так, ми якраз заїжджаємо на крісельному витягу в Хмару. І наверху у нас от така дуже цікава хмара. Тобто будемо їздити в тумані. Видимість десь приблизно 100 метрів. Супер! Подивіться, які чудові ялинки. І якщо ви бачите оцей будиночок,
то потрібно приготуватися до висадки.